Вітаю в ефірі «Об'єктив новини» в студії Вікторія Торяник. І далі коротко про головне. За два роки Другої світової 20 тисяч вбитих нацистами. Кожен день 200-250 людей приводили сюди і розстрілювали. У Дробицькому Яру вшанували пам'ять жертв Холокосту. Майже не їли і справляли природні потреби просто в квартирі. Вона насобирала животних, яких не вигулювала, не кормила. Сусіди домоглися, аби комунальники забрали собаку мешканки Салтівки. У Харкові розгорнулися ялинкові базари. Реалізатори розповіли, скільки коштують новорічні дерева. Активісти перекрили дорогу Харків-Чугуїв. Мітингарі, серед яких фермери та представники політичних партій, вимагають зняти з розгляду всі законопроекти, що дозволяють розпродаж сільськогосподарської землі. Люди наголосили, що перед тим, як знімати мораторій, варто повністю впорядкувати державний геокадастр. Крім того, зменшити допустимий обсяг землі, яку може придбати одна особа, а також заборонити продавати ґрунт іноземцям. Коли активісти збираються відкрити рух для автівок, не повідомляється. Суд у справі про кооперативну схему, фігурантами якої є колишній мер Харкова Михайло Добкін та інші чиновники міськради, перенесли в 11. На сьогоднішнє засідання не з'явилися адвокати екс-заступника начальника управління земельних відносин Бориса Бароніна. Тож слухання перенесли на 5 лютого. Справа стосується безкоштовного виділення міськвладою у 2008-2010 роках 75 гектарів землі вартістю понад мільйон гривень. За даними прокуратури, ділянки отримали фіктивні житлово-будівельні кооперативи. На передовій бойовики поранили двох українських військових. Жертв вдалося уникнути. Російські збройні формування 7 разів відкривали вогонь. Зокрема, від артилерії противника постраждали українські позиції біля Луганського, Кримського, Зайцевого та хутора Вільного. Спочатку поточної доби бойовики не стріляли. Вихідними у штабі ООС звітували про загибель одного українського військового. Ще троє отримали поранення. Також повідомляється, що за останні два тижні російські війська втратили 44 солдати. Російське окупаційне командування намагається прискорити процес отримання громадянства Російської Федерації. Посилюється агітаційна пропагандистська робота шляхом нав'язування хибних надій на отримання привілеїв та пільг у разі оформлення російського громадянства. Нове перемир'я на Донбасі оголосять 20 або 21 грудня. Про це повідомив міністр закордонних справ Вадим Пристайко. Він розповів, що до кінця року відбудуться три важливі події, які дозволять побачити, чи дійсно можна розраховувати на прогрес. Однією з них Пристайко назвав стійке, постійне та всеосяжне припинення вогню. Нагадаю, 9 грудня у Парижі відбулася зустріч лідерів Нормандської четвірки. Вони домовилися про повне припинення вогню вже до кінця цього року. У Харкові відбулася церемонія пам'яті жертв Холокосту. У Дробицькому Яру більше 400 людей вшанували євреїв, яких було вбито нацистами в 41-42 роках. За цей час загинуло майже 20 тисяч мирних мешканців. На заході побувала Ніколь Костенко. Дробицький Яр відомий як місце, де у 41-42 роках минулого століття нацистські окупанти масово розстрілювали мирне населення. За два роки тут було вбито майже 20 тисяч людей. Більшість з них – євреї. У 2002-му на місці, де відбувалися ці криваві події, побудували меморіал, пам'ятник-монумент, а також траурний зал із чашею скорботи. Вже традиційно біля нього зібралися люди, щоб вшанувати пам'ять загиблих. Після того, як німці окупували Харків, був іздан приказ, щоб все єврейське населення міста переселилось в бараки на ХТЗ. Ну і постепенно відбувалося планомірне істреблення. Кожен день 200-250 людей приводили сюди і розстрілювали. За словами Кагановського, більшість убитих – жінки, діти та старі. Попри морози, нацисти змушували їх іти на розстріл босими та роздягнутими. На думку організаторів заходу, найбільш важливо, щоб про ці події пам'ятала молодь та діти. Тож, запросили на церемонію пам'яті студентів
та школярів. Важливо проводити такі заходи про пам'ять нашої історії. Це відбулося хоч і з євреями, не з нашим народом, але це важливо пам'ятати, особливо нам, молодому поколінню, нам, як правоохоронцям, щоб ми не повторяли їхніх помилок. На захід також завітав посол Ізраїля в Україні Йоель Ліон. Ніколи знову повинно бути не лише вашим слоганом. Ніколи знову повинно бути чимось, що кожен із нас буде робити для того, щоб це більше не повторилося. Що це означає? Це означає знати, що кожна людина така сама, як і ви. Учасники заходу поклали до меморіалу квіти, а представники громади ортодоксального іудаїзму провели молебень. За словами організаторів, така церемонія пам'яті проводиться в Харкові вже понад 20 років. Ніколь Костенко та Дмитро Герасимов. Медіагрупа «Об'єктив». Замість облдержадміністрації – офіси префектів. На сайті Верховної Ради опублікували текст законопроекту про децентралізацію, який минулого тижня вніс до парламенту президент Володимир Зеленський. Згідно з документом, голова держави за поданням Кабміну призначає у регіонах префектів, які формують склад своїх офісів. Префекти зможуть обіймати цю посаду на одній і тій самій території не більше 3 років. Також вони матимуть право призупиняти акти місцевих органів влади з одночасним зверненням до суду. Харків'яни вшанували ліквідаторів наслідків Чорнобильської катастрофи. Традиційно люди збиралися біля пам'ятника героям у молодіжному парку. Аварія на Чорнобильській атомній станції сталася 26 квітня 1986-го. Будувати захисний саркофаг закінчили у грудні того ж року. 14 грудня 1986 року завершили будувати саркофаг над Чорнобильською атомною станцією. Цього дня стали вшановувати ліквідаторів наслідків техногенної катастрофи. Тільки у Харкові мешкають більше 8 000 постраждалих. Пам'ять загиблих вшанували в молодіжному парку. Обласні чиновники і чорнобильці обговорюють болісні питання, зокрема, лікування ліквідаторів. Якщо такий чоловік один отримає ті препарати, які йому положені по життєвому показанню, то пол району не отримає взагалі нічого. У нас є люди, яким потрібні препарати для того, щоб він жив. 5 000 гривень в місяць тільки на одного. Органи кровотворення у чоловіка не працюють. Поточного року з бюджету регіону на лікування чорнобильців виділили понад 15,5 мільйонів гривень, повідомляють в облдержадміністрації. Є проблема, відповідно, але я не думаю, що ми повністю зможемо це вирішити цю проблему 100%, але ми будемо включати ці питання на розгляд. Також чиновники звітують про більше ніж 1000 оздоровлених чорнобильців першої категорії. Якщо ми щось не зможемо, можемо зробити, ми будемо про це казати відверто, що ми не зможемо, не будемо вам там розповідати, да, басні. А там, де ми реально, і ви будете розуміти, що ми реально можемо допомогти, ми будемо намагатися допомагати на всі 100%. Артем Листопад, медіагрупа «Об'єктив». У Харкові завершили систему управління авіаційними двигунами, яку розробляли для Китайської Народної Республіки протягом 4 років. Над контрактом працювали фахівці кількох заводів і конструкторських бюро, а також вчені з ХАІ та ХПІ. Приймали роботу китайські делегати на заводі ФЕТ. Також підприємство відвідали французькі замовники. Вони цікавилися системою охолодження для нового телекомунікаційного супутника, який розробляє Європейське космічне агентство. Голова правління ФЕТ Віктор Попов підкреслив, що область здатна створювати конкурентоспроможний продукт. Китайська Народна Республіка, прийнята програма, вона називається 2035. І в цьому напрямку роль авіаційної техніки дуже велике значення у них видається. Тому я вважаю, що і нашому всьому авіапрому, там дуже багато питань для можливого співпраці. У Харкові людям з інвалідністю вручили премію «Подолання». За словами організаторів, головна мета – відзначити особливі вчинки учасників проєкту. Цьогоріч лауреатами стали представники Харкова, Одеси, Полтави, Краматорська та Сєвєродонецька. Також з'явилися нові номінації – «Гордість України», «Захисник України», «Талановиті діти» і «Державна служба».
Володимир Воропай пішов на фронт на початку війни на сході України. У 15-му році під час виконання бойового завдання військовий наступив на міну. Чоловік перев'язував себе власноруч, втратив багато крові й одну з кінцівок. Але це не зупинило Володимира. Він продовжив військову службу. Місяця три перші було тяжело, тому що це було тільки початок. Ще мало орієнтувалися і доктора в цьому, і спільнота. Потім адаптувалося, все нормально стало. Володимир отримує премію «Подолання» в номінації «Захисник України». Також відзнаками нагороджують ще 7 людей. Главная цель, наверное, все-таки привлечь общество, привлечь внимание общества к тому, что люди с инвалидностью достигают серьезных успехов, и они не являются балластом общества, а вносят значительный вклад в развитие нашего общества, нашей страны. Протягом року організатори отримували заявки від громадських організацій. 20 учасників обрали 8. Лауреатами стали люди з різних областей України. Ірина Твердохліб з Полтави отримала премію у номінації «Державна служба». 26 років тому жінка отримала травму. З того часу активно займається покращенням умов для людей з інвалідністю у своєму місті. Хочеться чимось пишатися, да? Тою доступністю, тою зрозумілістю, тим надбанням, яке стосується абсолютно всіх категорій населення, незалежно від вікових категорій, незалежно від стану здоров'я. Олег Лепетюк, голова Харківської громадської організації незрячих юристів, зазначає, для нього нагорода стала приємною несподіванкою. Подолати потрібно, по-перше, свою лінь, подолати потрібно свої острахи, що ти якийсь не такий, як інші. Подолати потрібно, ну, можливо, самого себе, в собі. Подавити в собі якогось слабкого, стати потрібно сильним, рівним з іншими. Лауреати отримали премію та 10 тисяч гривень. За словами організаторів, вони будуть розширювати географію проєкту та залучати ще більше людей. Василиса Степаненко, Євген Шинкаренко, медіагрупа «Об'єктив». Кабмін починає тестувати мобільний додаток «Дія». Про це заявив віце-прем'єр-міністр цифрової трансформації Михайло Федоров. За його даними, посвідчення водія має 9,5 мільйонів українців, проте оцифровані фото є лише в 2,5 мільйонів. За згодою особи, електронне посвідчення буде надаватися з демографічного реєстру. Тож, загалом 6 мільйонів українців матимуть можливість отримати цифрові водійські документи. Раніше Федоров розповідав, що уряд планує спочатку запровадити електронні водійські права та технічні паспорти, а згодом і паспорти громадянина України. На Салтівці жінка 5 років утримувала в квартирі собаки, не вигулювала їх. Тварини справляли свої потреби безпосередньо в помешканні та були сильно виснажені. По допомогу врятувати собак від жорстокого поводження сусіди жінки звернулися до комунальників. Подробиці Олени Верекомської. Мешканка будинку на вулиці Гвардійців-Широнінців протягом 5 років утримувала в квартирі 6 собак. З ними вона не гуляла, у тварин повиростали довгі кігті, які заважали їм ходити. Свої природні потреби чотирилапи справляли прямо в кімнаті. Сусіди жінки написали скаргу щодо жорстокого поводження з тваринами. Вона насобирала животних, яких не вигулювала, не кормила і ще при цьому била. А це слышно? Это слышно, то есть у человека что-то в руках, конечно, что сказать я не могу, но такое, знаете, как бы, как сначала было как плеть, потом чувствовалось как, ну, как типа палочка какая-то. В итоге, когда я с ней разговаривала по поводу выгула собак, потому что пошел сначала запах. Запах был очень сильный, то есть ни окна нельзя было открывать, потом уже у меня начали выступать какие-то пятна. Смотрите, вот практически с того угла. С того угла, вот смотрите, вот когда вы светите, даже сильнее видно, чем я вам показываю. Вот это все, все это было мокрое. Вот смотрите, вот. Видите? У КП «Центр поводження з тваринами» розповідають, скаргу від мешканців будинку отримали на початку грудня. Однак власниця собак спілкуватися відмовлялась. Двери не открывала, на телефоны они, ну, не отвечали. Помогла как бы спасти собак из этой ситуации родная сестра. В общем, благодаря ей получилось как бы нашему инспектору пообщаться с женщиной, но все равно, ну, переговорный процесс шел достаточно длительное время, потому что она то хотела отдать, потом не хотела отдавать. И собак мы забирали как бы несколько дней. То есть сначала она отдала 4 собачки, потом еще, потом еще. До квартиры мы потрапити не змогли. –
Жінка не відкриває. Наразі собаки перебувають у притулку на проспекті Гагаріна, 358. Їх обстежили лікарі. Животные приехали в истощенном состоянии, пугливые, некоторые даже проявляют агрессию. Сейчас, на данный момент, задача ветеринарных врачей – улучшить качество жизни животных. Первая задача, которая стоит, это откормить животных. Частично уже проведены ветеринарно-санитарные обработки животных. В дальнейшем будут вакцинации, стерилизации животных. Однак найголовніше, як вважають фахівці центру – соціалізувати тварин. Більшість боїться людей. Приязна тільки шпулька. Зараз через їду ми вчимося спілкуватися і прививаємо довір'я до людей, в принципі. Я ходжу до собакам, розмовляю, щоб вони звикали до голосу, кормлю їх при цьому, щоб вони мене асоціювали з таким повним позитивом. У центрі кажуть, через деякий час собакам почнуть шукати господарів. Наразі тут утримуються 150 тварин. Олена Верховська та Юрій Чорнобук. Медіагрупа «Об'єктив». На Зміївщині відстрілюють безпритульних собак. Про це повідомили в соціальних мережах. У тексті йдеться, що в суботу в дачному селищі Озон невідомий мисливець відкрив вогонь по чотирилапим. Одного собаку було вбито, другому куля перебила хребет, але він ще живий. Очевидці стверджують, що тварини ніякої небезпеки не представляли і підходили тільки до тих людей, які їх годували. В облуправлінні Нацполіції повідомили, що жодних заяв з цього приводу не отримували. На 6 будинках, які спроєктував видатний харківський архітектор Олексій Бекетов, встановлять таблички з матричними кодами. Завдяки ним, за допомогою смартфона, можна буде дізнатися історію споруд. Проєкт розробили студентки одного з харківських вишів, а в міськраді вже пообіцяли виділити кошти на його реалізацію. Детальніше розповість Олександр Шимаєв. Проєкт, який популяризує будівлі архітектора Олексія Бекетова, розробили студентки Університету міського господарства. На таблички пропонують нанести QR-коди. За допомогою смартфона їх можна буде сканувати і отримати всю інформацію про будівлі. Жителі міста зможуть узнати якісь нові історії, можливо, тих зданий, які вони проходять кожен день, але не знають, що це за здання. От у нас багато, навіть тут дом учених. Коли з'явиться QR-код, вони зможуть побачити, а так це здання построїв наш архітектор. Ще одна студентка Ніколь Меліш до Харкова приїхала з Одещини 5 років тому. Зазначає, що місто їй дуже полюбилося, а особливо вразило поєднання в архітектурі класики та модерну. После того, как мы поставим QR-коды на эти 6 зданий, то мы поставим еще здание на здания, которые известны как бы всем нам, но неизвестны тем, кто к нам приезжает. Перші 6 будівель – це будинок вчених, будинок архітекторів, бібліотека Короленка, маєтки професорів Дмитра Алчевського та Миколи Сомова, а також автотранспортний коледж. Кураторка проєкту Олена Угоднікова зазначає, міська влада вже пообіцяла фінансування. Мы общались где-то на протяжении месяца с профильным департаментом. Был вопрос относительно того, так как это здание, которое имеет архитектурную ценность, можно ли непосредственно таблички делать на самих зданиях, либо же необходимо дополнительно монтировать специальные подставки под эти таблички. Схожі таблички з QR-кодами вже встановлені біля дзеркального струменя, Покровського собору та Держпрому. А зараз ми перевіримо, чи працюють вони належним чином. Як бачимо, усе працює. А за словами авторок проєкту, інформацію про бекетівські будівлі буде розміщено на цьому ж сайті. Харківський історичний музей закривається. Чому, дізнаєтесь після новин економіки. Передаю слово Олені Нагорній. Вітаю, ви дивитесь новини економіки. Ціна на газ для споживачів знизилася, а на реконструкцію Харківського скверу запланували додаткові мільйони. Подробиці – далі. У грудні в Україні знизилася ціна на газ. Мешканці Харківщини, зокрема, заплатять на 13% менше, ніж в листопаді – 6314 гривень за 1000 кубічних метрів. У Харкові ж ціна буде однією з найнижчих в Україні – 5772 гривні.
Тарифи зменшили внаслідок зниження відпускних цін газзбитів, повідомляють у НАК «Нафтогаз України». З 1 січня для споживачів автоматично почне діяти гарантована ціна на блакитне паливо. Від неї можна відмовитися. Для цього треба написати заяву. Наступного року на реконструкцію скверу на Майдані Свободи планують виділити ще 18 мільйонів гривень. Тож загальна вартість робіт, які тривають з липня 2016-го, зросте до 93,5 мільйонів. Цю інформацію підтвердили в мерії. І нагадали, що на Майдані будують підземний фонтан з підсвіткою – один з найбільших в Україні. Це споруда за типом тієї, що вже є в парку Горького. Також на Майдані реконструюють системи зовнішнього освітлення за 5 мільйонів гривень. Сквер обіцяють закінчити наступного року. Один з бюджетних авіаперевізників призупиняє рейси з Харкова. Ернест Ейрлайнс тимчасово не буде виконувати перельоти до Італії. Про це повідомили в самій компанії. Причина – зниження пасажиропотоку в зимовий період. Рейси до Риму скасовуються з 4 січня, а до Мілану – з 12-го. Пасажирам, які вже придбали квитки на дати пізніше, обіцяють повернути кошти або запропонувати альтернативні перельоти до кінця березня. Коли будуть відновлені рейси, наразі не повідомляється. У рубриці «Об'єктивні ціни» – вартість вишневого нектару. На цьому товарі ви можете заощадити майже 5 гривень. І на сам кінець курс валют від Нацбанку. Долар – 23,5 гривні, євро – 26,26 та польський злотий – 6,15. На цьому я завершую. Випуск продовжить Вікторія Торянник. Успіхів і до зустрічі! Ви дивитесь «Об'єктив новини», ми продовжуємо випуск. Харківський історичний музей закривається. Тимчасово культурний заклад не прийматиме відвідувачів до 20 січня. Це пов'язано з підготовкою до 100-річного ювілею музею, повідомили у прес-службі установи. Зокрема, тут створять інтерактивну експозицію з історії краю. Для цього треба буде розібрати наявні виставки. Кошти на реконструкцію частини музею виділили з обласного бюджету в травні. Також до ювілею заплановані випуски поштової марки та пам'ятної монети. Харківські студенти представили власні стартапи. Протягом 3 місяців на конкурс подали близько 300 проєктів, а до фіналу відібрали лише 10. За словами організаторів, захід спрямований на розвиток підприємництва серед молоді. Спілкувалася зі студентами наша Василиса Степаненко. Антон Гончаровський – студент Каразінської школи бізнесу. За 3 місяці разом із товаришем хлопець розробив інтернет-магазин. Був огромний потенціал цього проєкту і було огромне бажання. Поначалу було не дуже складно, зараз, звісно, збільшилися об'єми. Найголовніше – це перший шаг, найголовніше – це переступити через себе. Ми займаємося доставкою брендових речей США. У нас около 20 мирових брендів, тільки оригінальна продукція, а ціни ніжі, ніж в Україні, мінімум в 3 рази, якщо брати середнє. Вот, собственно, прийшла така ідея, тому що ринку немає, зараз ринок ми. Каразін Стартап Вік проходить вже утретє. За словами організаторів, головна мета проєкту – розвиток підприємництва серед молоді. Протягом 3 місяців студенти харківських вишів подали близько 300 власних проєктів. До фіналу відібрали лише 10. Є як технологічні проєкти, які зв'язані з IT-сферою і тому подобне, також є проєкти, які є успішними підприємницькими проєктами, але вони не технологічні, зв'язані з торговлею, общепитом і тому подобне. Тому ми раді, що ми можемо підтримати ребят. Найкращим учасникам обіцяють грошові винагороди на розвиток проєктів. Василиса Степаненко, Юрій Чорнобук, медіагрупа «Об'єктив». У Харкові розгорнулися ялинкові базари. Торгують соснами та ялинами, традиційно також є дерева у горщиках. Реалізатори запевняють, що ціни на хвойні дерева в порівнянні з минулим роком суттєво не змінилися. Як обрати найкращу ялинку, дізнавався Олександр Шимаєв. Ми беремо поменше, тому що у нас нікуди ставити большу, тому ми беремо не настоящу ялочку, яка вже сколочена. Ялинкові базари розгорнулися по місту минулого тижня. Зараз харків'яни вже активно купують хвойні дерева. Владислав торгує соснами та ялинами на ринку біля станції метро 23 серпня. Ціни залишились прошлогодні. Це з частного питомника на Малій Даніловці. В основному ми продаємо єль колючий. Вони бувають голубі, а бувають зелені.
И вот с фихтовых веточек делают у нас девочки, вот веночки очень красивые делают дизайнеры. И все, мы только этим. Цьогоріч ціни на сосни коливаються від 150 до 1200 гривень. За ялину просять трохи більше – від 250 до 1500. Рустам продає новорічні дерева 16 років. Видів дуже хорошу ілку і дешевлу ілку в цьому році. Дуже дешевлу ілку в цьому році. І я вважаю, що в місті дуже ілку мало. Я думаю, що люди дуже, поки не пізно, покупали чуть-чуть раніше. Реалізатор запевняє, з документами все у нормі, а на кожну ялинку має пластикові і паперові бирки зі штрих-кодом. Дерева з лісгоспу в Луцьку. А щоб дізнатися, чи зареєстрована ялинка у системі обліку деревини, скануватимемо штрих-код завдяки мобільному додатку. Вітаємо! Ваша ялинка легальна. Тетяна Мельник реалізує ялини та сосни біля сумського ринку. Ціни тут вищі, ніж у спальних районах. Жінка стверджує, мають навіть імпортні дерева, але у горщиках для висадки. Хороша сосна йде від 300, 400, 500, ну і вище, звісно, якщо велика, є 3 метри, 4, ну є метри 3, 4, якщо людину треба, то, звісно, вона йде вже 1000 вище. Дешевше за все придбати ялинку в державному лісгоспі. Середня ціна – 75 гривень за метр. Ялинки у горщиках там продають від 100 гривень. Щоб новорічне дерево простояло якнайдовше, його потрібно тримати в ємкості з вологим піском. Олександр Шимаєв та Євгеній Шинкаренко. Медіагрупа «Об'єктив». Наш інформаційний вечір триває. О 19.30 дивіться програму «Суб'єктивно» з Олександром Давтяном. Виграла чи програла Україна за підсумками Паризького саміту? Як відреагувала Європа на мовний закон? Що коїться зі справою про вбивство Павла Шеремета? Про це та про інші гучні події та скандали минулого тижня у програмі «Суб'єктивно» у прямому ефірі. Я з вами прощаюсь. До зустрічі і на все добре.